Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. І з вами Євген. Це той самий перед вами міні-трактор за 7,5 тисяч доларів. Це Кентавр 404SD. Просто найкраща техніка за свою ціну. У нас є 4 циліндри, 40 коней, повний привід, вал відбору потужності, гарна навіска, комфорт в салоні, все, що потрібно нашому українському фермеру. Ну що ж, поїхали. Движок в ньому GDM 490T3, вертикальний, чотириціліндровий, чотирьохтактний дизельний з грідинним примусовим охолодженням і безпосереднім впрыском палива в двигун. Його об'єм 2543 кубічних сантиметри. Витрата палива до 238 грам кіловат на годину. Нормальний економний такий движок. Номінальні оберти двигуна 2350. Масло лється сюди мінеральне або напівсинтетичне. Ось. Непоганий агрегат. Доволі добре зібраний, без нюансів. Міні-трактор повноприводний, має ведучий передок, передній міст також хороший, бачите, якої товщини доброї. Гума передня 7,5x16, велика, і задня 11,2x24. Є задні противаги, так і передні. У нас є гідропідсилювач керма з окремим насосом і масляним бачком, що є дуже великим плюсом. Тип насосу гідравлічної системи у нас шестерний. Навісний механізм. Знайде, поглянемо на нього. По заводу пишеться, що він витримує 550 кіло. Будемо вірити, я думаю, він і 650, і 700 підніме, погляньте. Кої товщини виноси, також підсилені. Бачите, є штифти, щоб складати і розкладати її. Вал відбору потужності на дві швидкості. Два гідровиходи. Продумана, зібрана непогано. Без явних таких мінусів. Кліренс у нас 330 мм цієї техніки. Погляньмо салон. Підножка зліва є. Ось таке сидіння. Приборна панель автомобільного типу, дуже схоже, як і на ДВ. Комфортне сидіння в ньому. 4+1/2. Є повишені, понижені. Всі речі з боку. Щеплення в нас однодискове. Акселератор. Гальма, все в зручних місцях. Є стоянкове гальмо. Елементи управління світлом під приборкою, під торпедою. Що є великим плюсом, це то, що тут встановлений щит, який захищає вас від бруду, який летить від того, що відбувається ззаду. Це просто супер. Висока вихлопна труба. Повітряний фільтр з масляною ванною. Знаходиться не так високо, як би хотілося. Можна підняти його вище, щоб пилюку не хапав. Ну і, в принципі, все. Ціна техніки 7450 доларів.
Підписуйтесь на канал, якщо сподобалось відео, та ставте лайк. Пишіть в коментарях свої думки, запитання. Обов'язково радо відповім. На все добре.